Знайомтеся, це Олександра з Запоріжжя. Здравствуйте, мене звати Олександра Кравчук. Я вже третій рік нахожусь на заробітках в Китаї. Олександра співачка, і останні роки вона працює в Китаї, а заодно знайомиться з особливостями китайського життя. Про деякі з них вона сьогодні нам розкаже. А саме, чому китайці не знають, що таке буряк? Як китайські таксисти обманюють пасажирів? І чому за 5 юаней чайових за вами поженеться офіціант? Китай – не просто інша країна. Інший світ. Тут ніщо не схоже на українське. Ні життя, ні люди, ні гастрономічні вподобання цих людей. На місцевих ринках Олександра побачила все. І навіть більше, ніж хотілося б. Там є, значить, черепахи, лягушки, креветки просто видів 5 різних, абсолютно нам непонятних. І все це їдять китайці. Та не переживайте, на місцевих базарах можна знайти звичну українцеві – курятину, свинину, якщо пощастить, навіть яловичину. От тільки не лише грудинка або вирізка лежатиме на прилавках, китайці ніякому добру не дозволять пропасти. Тут різні всякі лапки, свини, куріни, непонятні частини. А ще поки Олександра в Китаї, їй доводиться жити без звичного борщу. Бо тут про такий овоч, як буряк, навіть не чули. Проте знають, що таке картопля. Але готують її, як і все в Китаї, по-особливому. Вони не привикли її жарити чи робити з нього толчонку, як ми любимо. Вони її чомусь люблять робити сладкою. Інша справа тут з фруктами. І для любителів яблук з мандаринами, і для любителів манго з ананасами – Китай – ідеальне місце. От тільки тим, хто жити без черешні, не може сюди краще не їхати. Ну або запастися грошима. Бо ця ягода в Китаї просто золота, судячи з ціни на неї. От, наприклад, полкілограма черешні буде стоїти около 150 юаней. Смотря, где вы будете покупать, ну, скажем, от 100 до 150 юаней, это приблизительно 500-600 гривен. То есть, понимаете, да, если вы любите черешню, лучше заранее ее наесться в Украине или просто взять с собой. Ну и для кавоманів Китай теж не найкращий варіант. Бо чашка цього диво напою коштує тут стільки, скільки в Україні пачка. Кофе тут есть. Есть, но оно очень дорогое. Например, латте, большой стакан, это примерно 350 мл, будет стоить около, если на гривну, 150 гривен. Олександра вже третій рік в Китаї. І за цей час українка вже встигла вивчити місцевих. Дівчина радить завжди і всюди торгуватися з китайцями. Бо таксисти і продавці просто не поважатимуть себе, якщо з самого початку назвуть справжню вартість послуги або продукту. Китає. В плане торгуйтесь, ребята, торгуйтесь, у них это в крови. Даже с таксистами, если он тебя не включает в счетчик и говорит какую-то цену, не стесняйтесь сказать ему нет, меньше. Или же это базар, вы говорите, сколько это стоит. Он тебе говорит, там сколько-то, 30 юаней. Не стесняйтесь сразу в полраза сбивать цену. Никогда у них нету такого, чтобы они продали эту цену, которую они поставили. Інша справа тут з офіціантами. Вони не те, що чужого не візьмуть. Вони навіть своє відмовляються брати. В китайських кафе, наприклад, не прийнято давати на чай. Это для них как оскорбление, я бы больше сказала. У нас была ситуация, мы оставили на чай, ну буквально немного, там может быть юаней 5, мелочью насыпали. Потом мы ушли из кафе, и нас просто догнал официант, он увидел, что мы оставили деньги, и просто решил нам их вернуть. Это тут не принято. Ось такий він Китай. Незвичний і дивний. На жаль, всього про цю країну ми не встигли вам розказати, але обов'язково розкажемо в наступних випусках. Китай – це другий світ для нас. Тут все по-другому. Так от зразу за кілька хвилин все і не розкажеш.